Вітаю! Ми знайшли той самий російський нафтовий тіньовий флот. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди, натискаючи на кнопку підписатись під цим відео, бо ми починаємо. We'll have a full import ban. Ми повністю заборонимо морський імпорт російської нафти. Ограничение западными странами цен на морские поставки российской нефти в $60 за баррель вступило в силу. Никакой катастрофы мы здесь не видим. Это заставляет наши компании действовать более энергично, искать новую логистику, искать новых партнеров, и они находят. В целом нефтегазовый рынок России находится в хорошем состоянии и имеет блестящие перспективы развития. Не просто довести товар до порта и продать его, мне не хочется обо всех говорить инструментах. «8 і 9 листопада цього року з Чорноморського порту Новоросійськ, Російська Федерація, вийшло 2 нафтових танкери – «Ліпарі» та «Срєдіна». Перший зареєстровано в Ліберії, Африка. Другий має панамську реєстрацію. Обидва танкери за реєстраційними документами слідують до порта міста Констанца, Румунія. Обидва транспортують нафту неважких сортів з загальним об'ємом 160 тисяч тонн. Обидва вже за кілька днів мають бути в Румунії. 10 листопада 2024 року більше 15 годин тривала атака Росії в коридорі України. Десятки БПЛА різних областей. І в це складно повірити, але в цей самий час десятки танкерів везуть російську нафту і нафтопродукти напряму з території Російської Федерації, зокрема в Європейський Союз, країни Європейського Союзу. Ми зараз вирушаємо з Києва 7 година ранку в напрямку румунського кордону для того, щоб спробувати дослідити і показати хоча б частину так званого тіньового флоту Російської Федерації. За моєю спиною міжнародний пункт перетину, і на паромі прямуємо ось там вже Румунія. За час повномасштабного вторгнення сюди вже влучав ворог.
А зараз ми поїдемо туди, куди в порти, які і місця, і пункти перетину, які Росія не атакує, тому що туди приходять і досі, на 3-му році повномасштабного вторгнення, приходять танкери з російською нафтою. Європейський Союз. Буквально 10 хвилин ми в Румунії. Констанца, Румунія. Так, ну що, зараз ми їдемо, об'їжджаємо порт Констанці для того, щоб під'їхати до танкера, який називається Средіна. Він має панамську реєстрацію, ходить під панамським прапором. І наскільки я розумію, прийшов він з порту Новоросійська, Російська Федерація. І наскільки я розумію, чекає біля берегів або там черга на розвантаження, або якісь інші обставини. Зараз спробуємо його побачити. Ось цей танкер. Ось він прийшов з Новоросійська, Румунія. Зараз подивимось. Бачимо. Через 200 метрів поверніть праворуч. Цікаво тут Поверніть в Румунії. праворуч, а потім поверніть праворуч. Вже бачу декілька заправок Лукойл. Судячи з марін-трафіку, ми співставили з Google картами і десь ми тут на точці. І позаду видно силуети 3 танкерів, один з них має бути Средіна або Средина. Однак серед танкерів, які ви бачите на екрані, немає Средіни. Танкер з Росії не видно з берега. Він стоїть ще приблизно на 10 кілометрів далі у морі. І, забігаючи наперед, Средіна ховатиметься так в морі тиждень. Натомість у порту Констанци розвантажується ось цей танкер Sea Devil. Цей танкер прийшов у Румунію з турецького порту Джейхан, але після розвантаження, за інформацією наших джерел у правоохоронних органах, прямує до Росії в порт Новоросійська на завантаження.
Нещодавно видання «Політико» повідомляло, що управління Європейського Союзу по боротьбі з шахрайством розслідує постачання російських нафтопродуктів до ЄС в обхід санкцій через Туреччину. За рік після запровадження 5 лютого 2023 року ембарго на поставку російських нафтопродуктів країни ЄС імпортували більше 5 мільйонів тонн на понад 3 мільярди євро з 3 турецьких портів, попри те, що у цих портах немає переробних потужностей, серед яких саме порт Джейхан, звідки до Румунії і прибув Сі Джевел. Тільки в цьому році цей танкер в Росії завантажувався тричі – у лютому, у березні і у травні. Після розвантаження знову пішов в Росію. І от на онлайн-трекері Marine Traffic можна бачити, як цей самий танкер, який ми декілька годин тому знімали в порту Констанци, повертає у море. І пункт призначення зазначено Новоросійськ, Російська Федерація. І наразі перебуває біля турецьких берегів. Вступайте до клубу «Української правди». Якщо ви хочете, щоб ми мали можливість знімати більше таких матеріалів, підписуйтесь на YouTube канал «Української правди», натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це Росія. А це інший румунський сусідній порт Мідія. Сюди також з Туреччини прибув ще один танкер «Міневра Пасіфіка». За даними джерел «Української правди», у правоохоронних органах лише в цьому році танкер двічі завантажувався у Росії. В минулому році, за даними онлайн-трекерів, танкер відвідував країну-агресора 4 рази. Але повернемось до танкерів «Средіна» та «Ліпарі», які 8 та 9 листопада вийшли з Росії до румунського порту Констанца. «Средіна» продовжує стояти далеко в морі біля Констанци, а «Ліпарі» несподівано замість Констанци пішов до сусідньої Болгарії. Оскільки танкер з панамською реєстрацією «Средіна», який вийшов з російського порту Новоросійськ і так протягом 3-го вже дня і не зайшов до порту Констанца, продовжує перебувати біля берегів, ми вирушили до сусідньої Болгарії, куди також з Новоросійська прибув також танкер з російською нафтою. А ще газовоз буквально сьогодні. Бо Росія – це що? Це газ і це нафта. А ось і заправка «Лукойл», до речі. Зараз покажу. Не перемикайтесь. Бургас, Болгарія. Ось танкер «Ліпарі», зареєстрований в західноафриканській країні Ліберія, який прибув у Болгарію. А
ось неподалік від Ліпарі найбільше підприємство з переробки нафти на Балканському півострові «Росінець», яке належало російському нафтовому гіганту компанії «Лукойл», а з вересня минулого року перейшло у державну власність Болгарії. Бочки «Лукойл». А це танкер «Стамос», зареєстрований на Мальті, який відшвартовується від бази «Росінець». Цей танкер встиг побувати в Росії цього року кілька разів. Ще 2 рази «Стамос» відвідував Росію у 2023 році. Як ви гадаєте, куди прямує «Стамос»? За моєю спиною танкер «Ліпарі», який декілька днів тому вийшов з російського порту Новоросійськ, і танкер «Стамос», який щойно вийшов з нафтобази «Лукойл», пришвартувались в морі один до одного. Схоже, може відбуватись перевалка нафти. Ось такий він тіньовий флот Російської Федерації. Однак зустрічаються танкери далеко від берега, тому нам не вдається дістати їх з першого разу. Ми знаходимо найближчу точку і з другого разу підлітаємо до танкерів впритул. У 2022 році Європейська комісія дозволила Болгарії імпортувати та переробляти російську нафту до кінця 2024 року. Болгарія отримала виняток, щоб забезпечити безпеку поставок на внутрішньому ринку. Однак почала приймати російської нафти більше за свої потреби, очевидно, допомагаючи Росії продавати нафту третім країнам. За даними звіту антикорупційної групи Global Witness, аналітичного центру КРІА та Інституту публічної політики, за перші 10 місяців 2023 року завод переробив майже 5 мільйонів тонн російської нафти, спрямувавши до Кремля більше 1 мільярда євро прямих податкових надходжень. Як заявляв раніше господар Кремля Владимир Путін, приблизно стільки за рік пішло на фінансування ПВК «Вагнер». У тому ж 2023 році болгарський уряд ухвалив ініціативу щодо припинення імпорту російської нафти. Обмеження використання російської нафти на цьому нафтопереробному заводі «Лукойлу» мали скоротитись до 80% до кінця 2023 року, і повна відмова від російської нафти мала бути застосована до жовтня цього року. Однак те, що ви бачите на своїх екранах, відбувається вже у листопаді. Ось так відбувається перевалка російської нафти у морі. Перевалка у морі триває добу.
Наступного дня ми повертаємось до спостереження за танкерами. 8 година ранку наші два вже добре знайомих танкери «Стамус» і «Ліпарі» вже стоять на відстані один від одного. Відповідно, перевалка відбулась. Можна побачити, що «Ліпарі» вже не завантажений, а «Стамус» навпаки завантажений. І зараз обидва танкери підуть в різні боки, я так розумію. Можливо, «Ліпарі» повернеться назад у порт Новоросійська, а «Стамус» піде, розвантажуватись в один з портів Європейського Союзу, так наче в нього на борту не нафта з Росії. І як ви вже могли здогадатись, ще за добу танкер «Стамус» повертається до бази «Лукойл». За моєю спиною ви можете бачити той самий танкер «Стамус», який позавчора в морі тут, біля Бургаса, перекачував нафту з танкера «Ліпарі», який прийшов сюди з порту Новоросійськ, Російська Федерація. І зараз на цій базі «Лукойл» «Стамус» буде перекачувати нафту, російську нафту. Ось так працює тіньовий російський флот тут, в Європейському Союзі. Зверніть, будь ласка, увагу на ці бочки. Завтра після розвантаження танкера ми перевіримо, скільки з них буде заповнено. 16 листопада, ранок. За моєю спиною знову танкер «Стамус», який по ватерлінії, судячи, вже розвантажився вночі. Ось так російська нафта шляхом і за допомогою тіньового флоту опинилася тут, в Бургасі, в Болгарії, в Європейському Союзі на 3-му році повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також можна помітити, що 2 з 6 пустих бочок НПЗ вже заповнені. Повертаємось до Румунії, міста Констанца. Порт для того, щоб зустріти новий танкер «Алтай», який прийшов з того ж таки порту Новоросійськ, Російська Федерація. І також, якщо пощастить і почнеться перевалка з танкера «Средіна», який також прийшов з Новоросійська і з минулої неділі, а сьогодні вже субота, тобто 6-й день, перебуває в морі біля берегів Констанци, очевидно, або чекає на перевалку, або щось трапилося. Часу залишається не так багато. Сподіваємось, що з одним з цих 2 танкерів почнеться якась активність, і ми задокументуємо ще один епізод роботи тіньового флоту Російської Федерації в Європейському Союзі. Танкер «Алтай»
вийшов з порту Новоросійськ Російська Федерація 14 листопада 2024-го. Судно зареєстроване на Маршалових островах. На борту перебувають 19 членів екіпажу з російським громадянством і 2 грузин. Таким чином, разом з Ліпарі, який прийшов у болгарський порт Бургас, і Средіною, який продовжує перебувати у морі біля румунського порту Констанца, це вже 3-й танкер з російською нафтою протягом тижня лише у цих 2 країнах. Констанца, Румунія. Танкер «Алтай», який вийшов з новоросійського порту Російської Федерації, прямує в порт Мідія, Румунія. Зараз проходить просто за моєю спиною, але його не видно, оскільки велика відстань, лише з дрона ми змогли хоча б трохи його розгледіти. У тому, що це саме Алтай, окрім відповідних даних онлайн-трекера, можна переконатись за характерними білими літерами на синьому борту. – 17 листопада, 7 година ранку. Сьогодні вранці Росія здійснила одну з наймасштабніших ракетних атак по території України. Ціллю була українська енергетика, за інформацією «Української правди» та військових. Атака розпочалася о 6 ранку. Цей саме час тут ми зараз перебуваємо в порту Мідія, Румунія, Європейський Союз. Якщо я правильно пам'ятаю, НАТО. Ось там, десь приблизно в 10 кілометрах від цього порту 3 румунських буксира. Зараз я назву їх реєстраційні: Тірено, Бухурешті і Астана буксирують нафтовий танкер «Алтай», який прибув сюди, в Румунію, до берегів Румунії, з російського порту Новоросійськ. У розпорядженні нашої редакції опинилась переписка одного з моряків танкера «Алтай» Богданова Івана Володимировича, 3 лютого 1993 року народження. Богданов – кваліфікований матрос палубної команди танкера «Алтай». У цій переписці матрос Богданов зазначає, де він працює, де перебуває і куди прямуватиме. Предположительно, 27-го посадка на судно. А ты матросом в Колумбии на каком судне работаешь, Ванек? У меня кореш тоже сидит в Колумбии 3-м. На Алтай. Да? Ну, может, когда-нибудь пересечемся с ним. Его как зовут? Богдан. А в Россию когда? Ты где сейчас? Надеюсь, скоро. Мы сегодня рано утром снялись с якоря и снова направляемся в Новороссийск на загрузку. Стояли в территориальных водах Румынии на якорной стоянке. Танкер «Алтай» близько тижня перебував у морі біля Румунії, постійно змінюючи позицію і відстань від берега, і наразі дійсно повернувся в Росію на чергове завантаження. Ви не повірите, зараз 2 година ночі, і танкер «Средіна», який тиждень тому прийшов сюди до берегів Констанци,
Румунія з Новоросійська, Російська Федерація нарешті почав рухатися на буксирі. Щоправда, і напевно зараз вночі, там далеко в морі, відбуватиметься стиковка з іншим танкером для того, щоб перекачати нафту і, власне, відвести її в порт. Ось танкер «Средіна», який прийшов до Констанци, Румунія, Європейський Союз і НАТО. Знову Російська Федерація, яка, за словами російського диктатора Путіна, воює з НАТО. Ось танкер «Мелахет», також панамської реєстрації, як і «Средіна», до якого буксири пришвартовують в морі танкер з російською нафтою для перевалки. Наступного дня нам вдається знайти судно для того, щоб спробувати дістати у морі танкер «Средіна», який перевантажується на танкер «Мелахет». Ось на яку відстань ми відійшли від берега, і все одно танкери виглядають як маленькі цяточки. В морі там, де вони перевантажуються. Зараз на екрані ви бачите танкер «Мелахет» помаранчевого кольору, за яким видно фрагмент танкера «Средіна» синього кольору. А тепер уявіть, скільки таких перевалок в морі, далеко в морі відбувається тут протягом року. І скільки таких перевалок відбувається в інших країнах. В Болгарії, в Туреччині, в Греції, в Італії, в Іспанії і так далі. І скільки це мільйонів, десятків і сотень мільйонів євро, які Росія заробляє на своїй нафті і нафтопродуктах для того, щоб продовжувати агресію. Те, що ми наочно продемонстрували в цьому матеріалі, Болгарія, Румунія, це лише потрібно розуміти маленька частина. Зараз, просто зараз танкери йдуть в порт Трієст, Італія, Роттердам, Голландія. Стоять танкери біля іспанських берегів і так далі. Це десятки кораблів. Цей процес не швидкий, вони довго чекають в морі, перевантажуються, ховаються, відбувається в більшості випадків це вночі. Чому це бачимо ми, звичайні журналісти з України, з камерою і з дроном, і не помічають місцева влада, правоохоронні органи, Європейський Союз. Адже це не так складно відмоніторити, враховуючи їх можливості, кількості людей і ресурси. Напевно, це вигідно, є якась домовленість неформальна про те, що це має відбуватися, але мало хто, напевно, усвідомлює, що це подвійні стандарти. З одного боку, цивілізований світ і Європейський Союз
декларує боротьбу з диктатурою, зокрема російською, а з іншого боку живить і продовжує живити, продовжує харчуватись російською нафтою. І саме тому російська агресія в Україні продовжується. Оскільки, як це вже очевидно, не тільки з цього епізоду, санкцій проти Росії недостатньо. А ресурсы энергетические в России просто безграничны. Сьогодні, 26 листопада 2024-го, танкер «Мелахет», на який тиждень тому відбулася перевалка російської нафти з танкера «Средіна», вже пришвартувався до танкера з безпосередньою російською реєстрацією ВФ «Танкер-3» в територіальних водах Румунії. Це перший помічений нами випадок, коли доставка нафти в Європейський Союз відбувається не за допомогою танкерів тіньового флоту, зареєстрованих в офшорних юрисдикціях, а за допомогою російського судна. Танкер ВФ «Танкер-3» прийшов у Румунію з російського порту міста Новоросійськ.